Сегодня в Киеве прошел первый трансатлантический форум, который посвящен вопросам взаимоотношений Украины с НАТО и западными партнерами. Форум состоялся по инициативе немецкого фонда Маршалла и фонда Бумбураса. По словам министра иностранных дел Павла Климкина, внедрение натовских стандартов является основным приоритетом для развития Украины. Он также добавил, что евроинтеграция и НАТО – ближайшие основные цели для нашей страны. Сенс у тому, аби Україна приєдналась до НАТО, і наша ціль однозначно – це приєднатися до НАТО у майбутньому. Тому що ми підтримуємо наші спільні цінності, ми розуміємо, що єдиний сенс нашого майбутнього в тому, аби продовжувати поділяти ці цінності, але також поділяти відповідальність і бути солідарними. Усвідомлювати, який тягар лягає на нас, але також усвідомлювати сенс нашого майбутнього. І ось цей сенс зводиться до того, аби стати частиною вільного світу, аби Україна була європейською і демократичною країною. Организаторы планируют сделать форум ежегодным и таким, который сможет объединить политиков и экспертов из Европы, США и Украины. Цель – формирования трансатлантической повестки дня и обсуждения актуальных проблем безопасности. Більш важливими для України, ніж будь-коли раніше. Ξεκινάει сήμερα, εδώ, με το συνέδριο αυτό, κορυφαίους αξιωματούχους. Ουκρανούς, Ευρωπαίους, Αμερικάνους, υπεύθυνος κέντρων λήψεων αποφάσεων, τις ιδέες και τις προστάσεις τους σε ένα περιβάλλον φιλικό αλλά και ειλικρινές, ειδικά διαμορφωμένο για την ανταλλαγή απόψεων μέσω στοχευμένων και παραγωγικών διαλόγων. Με απότερο σκοπό τη χάραξη σαφούς στρατηγικής για ένα κοινό περιβάλλον άμυνας και ασφάλειας για την Ουκρανία. Το θέμα Μπούμπουρα ήταν και θα παραμείνει μόνιμος σύμμαχος προς την πολυεπίπεδη εξωστρέφεια της Ουκρανίας.